Привіт! Наступний наш продукт – біодженік цитрат срібла. Це унікальний продукт, який можна застосовувати як зовнішньо, так і внутрішньо. Він підходить для всього. Підходить для ранок мазати. Якщо у вас грибок на нігтях, на ногах, можете спокійно мазати. Якщо в дитини насморк, я капаю в носик і собі, і дитині, і вірус зразу відходить. Також можна приймати внутрішньо. Пропити, коли ви захворюєте, бачите, що вас уже ламає, то можна 3 дня пропити, там як по інструкції. І я хочу сказати, що хвороба пройде. Має противірусну, фунгіцидну, антибактеріальну, протипухлинну, імунну властивості. Створює лікувальний ефект, не зашкоджаючи організму. Також стимулює кровообіг, перешкоджає утворенню тромбів. І хочу сказати, що я в аптеці, напевно, для носа вже давно не купляю. От користуємося таким, і він нам допомагає. Так що ціна його 258 гривень, 100 мл. За більш детальною інформацією можете писати мені в приват. Дякую.